Стан спортсмена Олега Жуха, який напередодні потрапив в аварію, украй тяжкий. Уночі йому перевели з Радивилівської лікарні до реанімації нейрохірургічного відділення у Рівному. Відомі українські спортсмени потрапили в ДТП на трасі Київ-Чоп. Олег Жух та його колега, найсильніший рукоборець світу Андрій Пушкар, їхали на змагання до Польщі. Пушкар загинув на місці. За інформацією поліції, за кермом «Сітроена» був 50-річний батько Жоха. Він із невідомих поки що причин вискочив на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. Літній чоловік теж загинув. Водій вантажівки не постраждав. Андрієву Пушкарю було 33 роки. Він 15 разів ставав чемпіоном світу і стільки ж тріумфував на чемпіонатах Європи з армспорту. Його товариш, 26-річний рівнянин Олег Жох, теж багаторазовий чемпіон світу і Європи. При поступленні обстеженні виявлено закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку важкого ступеню, травма органів грудної клітки з забоєм обох легень, травма опорно-рухового апарату. Стан пацієнта розцінювався і на цей час розцінюється як важкий. Він знаходиться на апаратному диханні.